Хто буде виконувачем обов'язків реорганізованого Національного авіаційного університету? Я знаю, що в авіаційному університеті ходить історія про те, що ним можу бути я. Ви знаєте, я не авіатор, але ті авіатори, які піконули вниз авіаційний університет, якраз найкраще свідчення тому, що ректор має бути просто чесною, патріотичною, відвертою людиною, для якої важливо небо і захист країни, а не землі, стадіони і недобудовані басейни, а не власні спроби вивезти з університету квартири, завести свої команди і так далі, і так далі, і так далі. Не знаю, якщо зроблять таку пропозицію, якщо побачу це відео і зроблять таку пропозицію, я погоджусь, обов'язково погоджусь. І так, я не авіатор, але попередній ректор, хоча й доктор технічних наук, але я думаю, з авіацією дуже далеко і дуже дотично, а точніше, мимобіжно зв'язаний. І якщо хтось мені скаже, що то був авіатор, то киньте, не треба, в нього киньте, в мене не треба. Попередній ректор теж був мало зв'язаний з авіацією, але приніс більше авіаційному університету, на мою точку зору, ніж нинішній. Теж, до речі, не авіатор. А до того, ну і так далі. Ректор просто має бути чесною людиною, який буде турбуватися про університет, про гуртожитки, про студентів, який не буде думати про те, як собі хатку побудувати і деяку хатку ще зруйнувати сусідську, який не буде думати, де йому якого свого, ну і так далі. Ви знаєте, якщо запропонують, і ще раз повторюю, я погоджусь. Я думаю, що не запропонують, тому що, ну, кому потрібно людина, яка хоче розвиток університету, розвиток країни, потрібні ж свої, ви ж завжди говорите, команда потрібна, з командою треба йти. От я би не хотів іти з командою, я би хотів прийти до університету для початку і зробити з нього те, чим він заслуговує бути, елітою і тим університетом, який зараз може круто і крепко допомогти нашій країні, а не те, в що його зараз перетворили. Кіа, Мазда і так далі. Знаєте, не заслуговує цього ні колектив, ні слава університету, яка є, ні студенти, які повірили бренду «Вище НАУ, тільки небо». А виявилося, що нижче НАУ, тільки чоботи тих, хто об НАУ витер ноги. Я чекаю пропозицію, шановні чиновники, чекаю. Я не проти, бо ви скажете, що...